Слава Богу. Слава Богу, что Бог нас хранил, помог нам прийти в дом молитвы. Дом молитвы, написано, дом молитвы, называется домом молитвы для всех народов. Очень хорошее место читаю, обратите внимание. Евреям, 10 глава, 35 стих. «Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы исполнить волю Божию, получить обещанное. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет, а если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя, говорит Господь. Мы же не из колеблющихся на погибель, но стоим в вере ко спасению души». Если апостол Павел в то время сказал, что очень немного осталось до пришествия Христа, и грядущий придет и не умедлит, то насколько это время приблизилось в наше время? И мы должны поправлять свои светильники, чтобы они были в горящем состоянии, потому что шаги Христа слышны. В связи с потеплением климата разлагается и христианство. Потому мы все в тревоге для того, чтобы поправить свой светильник в семьях, в церквях, чтобы мы были на страже своего сердца, потому что это время с каждым днем приближается. Мы имеем молитву за Украину нашу, чтобы Бог сохранил, послал мир там, за Израиль, по всему лицу земли, тревоги. Тревоги в мире, тревоги большие и в церквях. Мы должны бить тревогу на святом месте, ибо приближается день Господень, великий и страшный для неисполняющих Слово Божие. Мы попросим благословения на наше служение, попросим благословения за Израиль, за Украину, за наш хор, за все части служения, которые мы ведем сегодняшний день здесь, в доме молитвы, на территории, чтобы Бог сохранил нас, помог нам поправить свой светильник, чтобы он был в горящем состоянии, чтобы он не коптел. Приуставши, соверши молитву, попросим благословения. Наш Господь дорогой, мы сердечно Тебя благодарим и славим Твое святое великое имя. Господь, Ты Бог утешения, Ты Бог радости и мира. Мы благодарим Тебя. Благословение Твое, Господь, да почивает на наших сердцах. Господь, дай мир, Господь, дай жизнь душе моей. Излей в нее свою Ты силу, не дай Ты здесь погибнуть ей. И свергни грех в могилу. Да будем сердцем и душой не вечно соединены с Тобой. Наполни нас до перелива, Господь, дай силу свыше. Благослови хор, благослови молодежь, благослови все виды служения в нашем собрании. Наполни собой до перелива, чтобы прославилось Твое святое имя. В связи с жаркой погодой и христианство разлагается. Мы все тревожи, Боже, благослови. Мы сердечно благодарим Тебя за Твою безграничную любовь и милость. Наполни мое сердце, Господь. Да жизнь душе нашей, излей в нее свою Ты силу. Не дай Ты здесь погибнуть ей и свергни грешную в могилу. Да буду сердцем и душой, Господь наш Бог. Боже, вложи, Боже, вложи, Бог. Наш всесильный Господь, мы сердечно благодарны Тебе за то, что Ты нас собрал. Все мы стоим перед Твоим сияющим, могущественным лицом и просим Твоего благословения на наше собрание. Наполни нас собою до перелива, чтобы все то, что будет сказано, пропето, рассказано, чтобы было нам во спасение, а Тебе во славу вечную. На руках молитвы приносим всех больных, наших сестер, братьев, наших церкви. Благослови, Господи, кто по причине болезни не мог прийти на место сие. Благослови дома. Благослови, Господи, нашу молодежь. Благослови хористов, благослови регентов, пастырей, служителей, проповедников, ашерскую службу. Все виды служения мы предаем Твои святые, надежные пастырские руки. А Ты соверши больше то, о чем мы просим или о чем мы помышляем, дабы Ты возрастал, а мы умолялись, Отец, Сын и Дух Святой.
Аминь. Христос и Бог, Отец и Дух Небесный, Тебе хвалу все сердце я пою. Благодарю за этот день чудесный, за хлеб, за воду, воздух. Брати та сестри, дорога церква Христова, перше всього давайте скажемо слава нашому Господу, що по великій милості любі Господній ми сьогодні є на цьому місці, щоб прославити нашого Господа, щоб послухати, що сьогодні Господь буде говорити до моєї душі і до вашої. Давайте згадаємо Корнілія. Коли Петро прийшов до Корнілія, то Корнілій сказав: «Ти хорошо зробив, що прийшов. Тепер всі ми предстоїмо перед Господом.
і вислухай все, що тобі Господь повелів. Брати мої сестри, так само і сьогодні ми всі прийшли на це місце, щоб послухати, що сьогодні буде говорити Господь до моєї, до вашої душі. Давайте відкриємо свої серця сьогодні. Давайте будемо в молитвеному состоянні. Ми співали пісню про молитву. Що от моє желання, щоб молитися, щоб прославляти нашого Господа, щоб служити йому в істині та правді, щоб ми не ослабивали, щоб ми провірили свої серця, щоб ми справляли свої серця, а для того потрібна молитва. І сьогодні я буду читати Слово Господнє і хотів би направити нас всіх до гарячої молитви. Бо так ослабиває наша сила. Ми так ослабиваємо, брати мої сестри, ми ослабиваємо. Сім'ї наші ослабивають, діти наші ослабиваємо, ослабивають, а нам потрібна молитва. Без молитви, брати мої сестри, ми не зможемо вдержатися. Ми не зможемо вдержатися. І без підкріплення Духа Святого ми не в силі триматися, брати мої сестри. Я так розумію, на основанні Слова Господнього. Ми так переживали, ми так розуміємо. І так будемо говорити. Нам потрібна підтримка Духа Святого. Скільки Дух Святий говорив і в наших зібраннях, що буде переміна, що будуть зміни, будуть мінятися закони. І ми так пропускали, думали, а ще. А тут побачили, що вже воно приходить. І не тільки ми, брати і сестри, а й другі конфесії, і теж говорить, трошки чую по радіо, скільки понімаю, і по-русски, що вони теж стривожені. Бо скоро почнеться гоніння для християн. А ми зложимо руки і будемо сидіти? Ні, брати мої сестри, нам потрібно молитися. І не так просто молитися, а треба плакати, кричати до Господа, Боже, помилуй нас, Боже, спаси нас і наші сім'ї, наші церкви. Нам потрібна молитва. Нам потрібна сила Духа Святого. Без Духа Святого ми не можемо стояти. Не ми, не наші діти і не церква. Я чув, один брат говорив, це було ще на Україні, що в останнє время дьявол буде кидати всі свої сили і навіть на народ Господній. І каже, устоїть тот, хто буде сповнений сили Духа Святого. Це немаловажно, брати і сестри. Давайте візьмемо свої, до своєї душі, до свого серця. І давайте провіримо, на якому ми состоянні сьогодні. Як наша душа приймає Слово Господнє? Як ми сьогодні ісповнені Духа Святого? Давайте будемо провірати. Я буду читати Слово Господнє, трошки більше сьогодні буду читати, і ми будемо молитись до нашого Господа. Читаю дуже знакоме місце, я недавно його нагадував, але сьогодні знову Господь побудив моє серце прочитати його знову. От Луки 6 глава з 12 стишка і нижче. В ті дні взійшов он на гору помолитися і пробив всю ніч в молитві к Богу. І сойдя з ними, став он на ровному місці і множество учеников його, і много народу, і всі юдеї Єрусалима, приморських і приморських міст, тірських і сидонських, котрі прийшли послухати його і зцілитися від болезней своїх. І також і страждущі від нечистих духов і зцілялись. І весь народ іскав прикасатися к нему, потому що від нього ісходила сила і зціляла всіх. Друге місце Йоїля. З другої глави виборочно. Трубіть трубою на Сіоні і бійте тривогу на святой горі моєї. Да трепещуть всі жителі землі, ібо наступає день Господень, ібо он близок. Но і нині іще, говорить Господь, обратитесь ко мне всім серцем своїм в пусте, в плаче і риданні, і роздирайте серця ваші, а не одежди ваші, і обратитесь Господу Богу вашому, ибо он благ и милосерд, долготерпелив и многомилостив, и сожалеет о бедствии. Кто знает, не сжалится ли он и не оставит ли благословение хлебного приношения и возлияния Господу Богу вашему? Вострубите трубой на Сионе, назначьте пост и объявите торжественное собрание. Соберите народ, созовите собрание, пригласите старцев,
Соберіть отроків і грудних младенців, пусть вийдет жених із чертога свого і невеста своєї горниці, між притвором і жертвенником, да плачуть священники, служителі Господні, і говорять: пощади, Господи, народ, не предай наслідя Твоє на поругання, чтобы не здивались над ним народи, для чого будуть говорити між народами, где Бог їх, і тогда возревнує Господь о землі своєї. И третье место. И сказал Елисей: жив Господь, Савоох, пред которым я стою, если бы я не почитал Иосафата, царя иудейского, то не взглянул бы на тебя и не видел бы тебя. Теперь позовите мне гуслиста. И когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея. И он сказал: так говорит Господь, делайте на сей долине рвы за рвами, ибо так говорит Господь: не увидите ветра и не увидите дождя, а долина сия наполнится водою, которую будете пить вы, и мелкий, и крупный скот ваш. Брати мої, сестри, я прочитав слово Господнє. Перше місце я прочитав із Луки, от Луки. Де ми дуже прекрасно це місце знаємо, де Господь провів цілу ніч в молитві. Я коли читаю це місце, я плачу. Син Божий, творець віків, всього видимо і невидимо. Чого ти йдеш на гору молитися? Але він написано в Слові Господньо багато місія. Днем він учив в храмі, а ночі уходив в пустинні міста молитися. Він ходив на гору молитися, він уєднявся часто. Чому? Йому потрібна була сила. Брати мої сестри, хай цей урок буде для нас із Слова Господнього. Коли Син Божий нуждався в підкріпленні, і він уєднявся і молився ночами. Брати мої сестри, а наскільки нам потрібно молитися? Наскільки нам треба уєднятися? Нам треба збиратися і молитися для нашого Господа, щоб Бог підкріпив мене, підкріпив мою сім'ю, нашу церкву. Нам потрібна молитва. Брати мої сестри, нам треба об'єднуватися, брати мої сестри. Нам треба просити, щоб Дух Святий з'єднав наші серця, щоб нам молитися за нас, за наших дітей, за наші сім'ї, за народ Божий. Брати мої сестри, нам потрібна молитва. Як ослабають ми, як ослабують наші діти. Брати мої сестри, це є серйозно. Це є серйозно. Брат Гріша трошки нагадав. Але давайте провіримо наших дітей, давайте послухаємо за наших дітей, як наші діти поводяться в тому чи в іншому місті. Брати мої сестри, нам треба плакати. Нам треба плакати за наших дітей. Нам треба трубити трубою, каже: бийте тривогу на святої гори моєї. Брати мої сестри, не одежу, колись одежу роздирали, а нам треба роздирати свої серця. Нам треба відкривати свої уста, серце наше відкривати перед нашим Господом. Нам треба назначити пост-молитву за наші сім'ї, за нашу церкву, щоб Дух Святий повернув те, що й було раніше, хоча б. Щоб в нас були гарячі молитви, щоб ми сповнялися Духом Святим. Брати мої сестри, давайте подумаємо, як ми сповняємося Духом Святим. Чи так, як колись нас Бог Духом хрестив, що ми не могли замовкнути. Нам, може, казали: потише, може, вже хватить, а ми не могли замовкнути. А сьогодні як? Як сьогодні я? Як сьогодні наші діти? Як ми, як церква наша? Як нам треба цей огонь благодаті Духа Святого, щоб він зворушив сьогодні нас усіх, брати мої сестри? Ми ослабили, давайте це признаємо. Але є живий Бог, брати мої сестри, який не ослабиває. Він має силу, він має підкріплення для моєї, для твоєї душі. Але нам, як я читав Ігіля, нам треба плакати, нам треба назначати пост і молитися до нашого Господа, щоб Господь помилував. Ідуть времена тяжелі. Дух Святий не напрасно це предупреждав, брати мої сестри. Я вірю, що воно так буде. Воно вже починається. А де наша сила? Церква Христова, де наша сила? Нам потрібна сила Духа Святого. 2000 років минуло, як Ісус обратився до жінок і каже: жінки, не плачте по мені, а плачте про себе, про дітей ваших. І це время вже приходить, брати мої сестри. Я люблю це місце нагадувати, бо воно турбує мою душу, моє серце. Не плачте по мені, а плачте про себе, про дітей ваших. Як наші діти сьогодні ослабили, як їм потрібна підтримка.
Батьки дорогі, церква Христова, хто стане в проломину? Хто возвисить голос за їх, брати мої сестри, за цю церкву? Голубиця моя в ущелі скали под кровом утеса, покажи лицо Твое і дай мені услышать голос Твой, потому що голос Твой сладок і лицо Твое приятно для мене. Брата, сестру, церкву Христову, это Ти. Церковь Христова, кто это блистающая, как заря светла, как солнце, и грозна, как полки со знаменами? Кто это? Это Ты, Церковь Христова. И я в том числе должна быть такою, так, как говорит Слово Господне. Светла, прекрасна, и грозна, как полки со знаменами. Для нас ничего не должно страшить, коли ми в союзі з нашим Господом Ісусом Христом, коли ми наповнені Духом Святим, брати мої сестри, коли благодать з нами прибуває, нам тоді нічого не буде страшно. Брати мої сестри, то є церква. Коли я молюся, може, по якій причині Бог може не чути, але коли церква його голубиця взиває, я вірю, що має бути відповідь від нашого Господа Ісуса Христа. Вона є відповідь, я не скажу, що немає. Але коли ми піддимемося, брати мої сестри, на ту п'єдесталь, яку кличе наш Господь, Дух Святий, ми будемо мати відповідь кожен раз від нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми дамо свободу для Духа Святого, брати мої сестри, копайте риви за рвами, не побачите вітру, не побачите дождя, а долина наповниться водою. Брате, сестро, сидячи на цьому місці, копай. Копай, ти знаєш, як копати. Відкривай свої уста, відкривай своє серце і копай поглибше, щоб пішла ця вода благодаті Духа Святого, щоб вона оросила сьогодні моє серце, ваше серце, щоб ми сьогодні могли напитися тої живої води, друже, дорогі, церкви Христова. А написано в псалмах, поток Божий полон води. Нам тільки треба нагнутися, почерпнути тої води, брати мої сестри. Бог сьогодні є на цьому місці. Дух Святий, Він трудиться. Але Він хоче, щоб ми відкрили серце своє. Він не хоче нагло зайти. Але Він хоче, щоб ми всередині відкрили своє серце. Відкрили двері серця. Ось стою під дверима та стукаю. Я хто почує голос, відкриє. Я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Брате, сестро, чи ти чуєш ніжний голос Духа Святого Ісуса Христа сьогодні до твоєї душі? Він є на цьому місці. Він хоче благословити тебе. Він хоче утішити тебе. Він хоче підкріпити тебе. Да, він знає, що ми ослабили. Ми всі ослабили. Але він має силу, він має підтримку. Армана Глауден. Брати мої сестри, давайте будемо молитися. Давайте будемо гаряче молитися до нашого Господа. Не будемо равнодушні. Не будемо равнодушні, як я говорив. Наближаються времена іспитаній. Як ми сьогодні, брати мої сестри, відносимося до того? Як ми сьогодні підживляємо свої серця? Сьогодні підкріпляємо свої серця і наших дітей, нашу церкву, брати мої сестри. А це є можливо. Можливо, з нашої сторони Господь сьогодні з нами. Дух Святий сьогодні з нами. Тільки даймо місце Духу Святому. Ми його так угасаємо своїми поступками, своїми ділами. Але давайте сьогодні попросимо, Дух Святий, прости нам, що ми тебе так угасали, що ми так, Дух Святий, тебе пренебрежали, не слухали слова Твого. Так багато уніжали, брати мої сестри. І Дух Святий не раз говорив, що він є пренебрежений, угашений. Брати мої сестри, це святиня. А це є святиня. Нам сьогодні треба поправити свої святильники. Нам сьогодні ціліком треба віддатися в руки нашого Господа Ісуса Христа, який сказав, що він є на цьому місці. Він хоче благословити тебе і мене. Брати мої сестри, йдемо на коліна до нашого Господа і в гарячій молитві возьмемо до Його, а він нас благословить. Амінь. Arbitana mene fitara mene glaus sibile mene glaida. Arbitana mene fitara mene gutige pramana patari ki mene glauda. Alleluia kramana fitara mene gele mene glai sokra mene glauda. Padai svoboda bich zyadoi padai karbitana mene glauda. Razbei pregradu kramene fitara mene gele mene glauda. Alleluia ramene fitara mene gele sokra mene glauda leidan. Alleluia ramana fitara mene gele sokra mene fitara mene glauda. Kam pravita glauda ge pravele fitara mene glaisa.
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, рабарапита на мене глейсе гоф, рабене глауден. Аллилуйя, рабарапита на мене глейсе гламене глауден. Аллилуйя, слава тебе, наш Бог, рабене глауден. Благословено имя Твое, Господь, рабене глауден. Аллилуйя, слава, слава тебе за милость Твою, рабене глауден. За благодать, за утешение Твое, рабене глауден. За Дух Святый, слава тебе, рабене глауден. О, Дух Святой, мы идем до Тебе, таки, як є. Прости нас, Господь, для Тебя оскорбляли, Дух Святый. Очисти, освяти нас, рабене глауден, де тебе огощали, де тебе оскорбляли. Дух Святий, прости нас, рабене глауден, прости народ твій, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Ібо я вірю, що є на цьому місці, Господь. Арбіта, рабене глауден, розбий всяку преграду, Господь, рабене глауден. О, рабене піта, рабене глауден, одолі всяку преграду, рабене глауден. І подай свободу, Господь, рабене глауден, подай твою благодать, рабене піта, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Амінь, амінь, карбата, рабене глабене глауден. Арбіта, рабене глабене глабене глауден. От порога до стола, от стола до порога, Дух Святой, проди силою Твоєю і благодатью Твоєю. Алілуя, алілуя, рабене піта, рабене глауден. Да прийде Твоя благодать, рабене глауден. Да прийде сила Твоя, рабене глабене глауден. Хай оживиться народ Твой, рабене глауден. Хай оживиться церков твоя, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Благослови молодежь, рабене глауден. Этот молодий виноградник, Господь, очисти, освяти і благослови, Господь, рабене глауден. Исполни Духом Святым и благодатью Твоею, рабене глауден. Очисти народ, благослови народ, рабене глауден. Запали цей огонь благодатью Духа Святого. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Твоє помазання, Господь, хай сьогодні вилиться на народ Твій, рабене глауден. І победити Твої, Господь, ми ждемо, ми чекаємо огня благодаті Духа Святого, рабене глауден. Огня, огня Святого Духа, і злей, Господь, на нас, рабене глауден. І ми в ожиданні, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Благо, саламату, рабене глауден. Алілуя, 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 рабене кіто гаф, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Дух Свята наповні, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глайсен. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден, айден. Запали цей огонь, Дух Свята, запали. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Не остав ні одної душі, рабене глауден. Не да прийде сила от благодаті твоєї. Да почує благодать на благодать, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Карбіта, рабене глауден. Дай молитвені слова для народа твоєго. Подай молитву для народа твоєго. Арбіта, рабене глауден. Ібо ти сказав, рабене гейса, клаветен. Открой уста, я наповню, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Поможи народу, Господь, копати черви за рвами, щоб ця вода наповнила народ твій, рабене глауден. Щоб Дух Святий міг робити роботу свою. Подай свободу, Господь. Розбей, одоли всякі прегради, Господь. А наповні силою Духа Святого. І хай Твоя благодать міняє серця наші, міняє серця народа Твоєго, Господь. Хай прийде оживлення, Господь. Одоли цю спячку народа Твоєго. Проводи народ Твій, Господь. Проводи церков Твою, рабене піта, рабене глауден. Щоб вона була світла, прекрасна. І як грозна, як полки со знам'янами. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Дух Святой переводів народ Твій, рабене глауден. Церков Твою, рабене піта, рабене глауден. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Арбіта, рабене гейса, рабене глауден. Подай милость Твою, Дух Святой. Подай милость Твою, Дух Святой, рабене глауден. Сила благодати неба, рабене глаусен. Алілуя, рабене піта, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене піта, рабене глауден. Амінь, амінь, карбата, рабене глауден. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Сила благодати неба, рабене глауден, айден. Амінь, амінь, карбата, рабене глаусен. Амінь, амінь, карбата, рабене глаусен. Арбіта, рабене гаф, рабене глауден. Дух Святой, подай молитву. Подай молитву для народа Твоєго, рабене глауден. Духом Святим наповні, силою Твоєю наповні. Арабада піта, рабене гейсен. Алілуя, алілуя, рабене глауден. І дай милость Твою для наслідя Твоєго. Это церковь Твоя, Господь. Это голуби
лица Твоя, которое предстало пред лицо Твое, Крабаудан, и в молитве нуждается Крабаудан, благодать и сила Твоей. Отче, услышь молитву народа Твоего и церкви Твоей, Крабаудан. Аллилуйя, Крабаудан. Аллилуйя, сила Небарамена Фиталяудан. Дух Святой, Тебе слава. Тебе аллилуйя, Крабаудан. Кермита Рамана Фейзес. Kinder bana aldı skribine fitale malaysın. Kerbit ana bana ve soklau deleyden. Aleluya. Aleluya duk святой слава тебе храмана глайсен. Aleluya тоби слава. Тоби аллилуйя, тоби подяка храмана глайден. Aleluya рамана фитана мене хейсен. Кем прамине фитана мана уде хейсен кламен. Дух святой кер мана глайдес. Истинный Бог рамана фитана мана удес. Kirmane fatane mene fetane mene auden. Aleluya duk sviyatı verre klan surki mene gleysen. Aleluya verre lamentane mene fitane mene eysen. Gispara mene fitane kamere klaude leyden. Aleluya. Aleluya duk sviyatı slava tebe. Слабел великий народ мой, кремене чемене албедес, ибо я вижу томление велико в сердцах, борьба велика, кремене чене, от того шествия затруднительном народе, кремене албеде чене, и вот ныне воля моя, рмане гебеде чене, дабы народу светился велико, кремене халбедес, дабы приблизился не только устами, но сердцем, дабы алфараудес поближе пришел в освятилище мое, кремене алфен, дабы увидел состояние своє ремене чебеде клайтес, ібо я Бог святой, карману гутері відечені, і не потерплю беззаконні, хламене чебеду клайтес, рамане гета ремене чені, бо так низко наклоняюсь над тобою, народ мій, кремене чені, і хочу, даби ти приблизився, кремене халбеде чені, даби я нашел місто в серце твоєм, рамене гента ремене клайтес, даби не було роздвоєності, кремене чемене клайтер, ребеде клайтес, і от нині говорю тебе, ребеде чені, торопи небо молитвами, кремене гелфан, ибо мой приход близок, кремене чене, а в каком состоянии невеста моя, ремене элфраудес, а рбеде чемене клайтес, и так поправь светильник свой, кремене чеменес, а лбеде кенту, ребеде клабаде чене, подалей масло, кремене элфраудес, кебели клайтес, ремене чувери клайте, ребеде клайтес, и так копайте ревизорвами, кремене чене, дабы полилась вода, кремене элбеде чене, дабы пришло оживление в стан народа моего. Рементус кереберега бедечене клайтес. Ремену гитарама начене. Вот я даю еще время для народа моего. Рбедегенту ребереклайтес. И испытаю велико армантус народ мой. Проверу каждое строение кребеда алфраудес. Кто на чем строил кремена албедеклайтес. Ремену чебереклайтес. И так народ мой строй на основании слова моего. И тогда кребедечене устоишь в этой битве кремена глайтес. И тогда ничто не поколебает крабеде албеде клайтес, роману чебери клайтес, праведный веру жив будет крамене алфаребеду клайтес, так строй крабеде чене, дабы движение твое было верно, амин, аллилуйя. Аллилуйя, рамене битере валауден, аллилуйя тебе, мой Бог, арбетале мене глауден, аллилуйя тебе, Дух Святой, кермене глауден, глауден, за то, что ты так любишь нас, Господь, слава тебе, аллилуйя, ты предупреждаешь, ты говоришь, ты любишь, Господь, щоб ми пробудилися, Господь, крамана клаудан, щоб ми освятилися, Господь, прости нас, Господь, очисти, освяти нас, крамана клаудан, оживи дух наш, Господь, оживи серця наші, крамана клаудан, і дай нам, Господь, найти тебе, крамана пітарана клаудан, аллилуйя, рабана пітарана велага, прабана клаудан, аллилуйя, аллилуйя, рабана пітарана велага, прабана клаудан, аллилуйя, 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 рабана гатога, прабана клаудан, Арбита на балага, та-та-та на балага, правала глаудан. Аминь, аминь, карбата на балага, правала глаудан. Аминь, аминь, аллилуйя, рабалага, рабалага глаудан. Арбита на балага, правала глабала глаудан. Арбита на балага, правала гатога, правала глаудан. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, сила не балага, правала глаудан. Благослови наследие твое. Аллилуйя, крабала гитога, правала глаудан. И пусть народ оживится, крабала глаудан. Благодати силы твоей, Дух Святой,
карбилет саня барабеля клаудан. Аллилуйя, рабаля питарабеля клаудан. Прободи нас, Господь, оживи нас, крабаля питарабеля клаудан. Аминь, Дух Святой, кис парабалаудан. Аллилуйя, наш добрый Боже, цей дарованный час крамане лаудес. Престалеменду фримене глейсен, кирмане патарамене аудес. Аллилуйя, приставши перед величю Твоєю, ми щиро вдячні Тобі за милість Твою, за любов, за Твій подвиг, за страдання, смерть, воскресіння, за Дух Святий, який Ти дав для нас. Аллилуйя Тебе, мій Бог! Аллилуйя Тебе, Ісус Кармелеглауден! Аллилуйя Тебе, Дух Святой, за милость, за благодать, за утішення, що милость Твоя пролилася в цей радичний час, де Ти дав нам зібратися під покровом дому цього, Господь, де ми чувствуємо близость Твою, слава Тобі, Господь! Аллилуйя, Ти добрий наш Бог, Ти даєш нам вкушати і пити воду Твою, Господь, і вкушати пищу Твою, слава Тобі, наш Ісус. Поможи нам на всі ж відкрити двері свої, поможи нам найти Тебе, Господь, як Ти Духом Святим тільки що говорив, щоб ми знайшли Тебе, Господь, щоб ми йшли до Тебе, Господь, бо Ти є на цьому місці, Ти хочеш так низько нахилився, Ти хочеш благословити церкву свою, Господь, благослови, Господь. Я так прошу Тебе во ім'я Ісуса, во ім'я Сина Твоє, Боже, ради нашої, Господи, спасіння, ради милості Твоєї, благослови народ Твій, Господь, і дай напитися тої живої води, Господь, дай нам напитися, щоб ми ожили, Господь, і вийшли з цього місця, радуючись, і сказали, Бог сьогодні посвятив народ свій, аллилуйя, Дух Святий, Клавелаутен, Дух Святий, керуй цим собранням, руководи цим собранням, благослови надалі це служіння, благослови братів, які будуть говорити слово, благослови хор, благослови молитвенників, Господи Ісус, весь народ благослови. Боже, пробуди нас, Господь, оживи, Господь, Духом Святим і благодаттю Твоєю. Хай ця благодать робить свою роботу в наших серцях. Хай Твоя благодать міняє серця народа Твоєго, наші серця. Благослови і молитва наша за церкву нашу, Господь. Пробуди, очисти, освяти, Господь, і оживи. Пробуди цей молодий виноградник, Господь. Очисти, освяти, і пробуди, Господь, і наповни Духом Святим. Подай, Господи Ісус, дари Твої, одари церкву Твою, одари молодь, Господи Ісус, це молодий виноградник, дарами Духа Святого, щоб Дух Святий міг руководствувати в церкві, в народі Твоєм. Благослови служителів, благослови всіх нас, Господи, наші сім'ї, наших дітей, Господи, прости нас, очисти нас, освяти нас, Господь, і Твоє благословення хай буде на нас, на наших дітях, на народі Твоєму. Благослови надалі це служення, будь з нами, Тобі слава, Тобі подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Thank you.
брат Денис бажає розказати вірш. Будь ласка, Денис, виходь, але я скажу пару слів. Брати і сестри, до вас є велике прохання тих, хто хоче приймати участь в служінні. Подавайте свої заявки, записки перед служінням в братську кімнату, щоб ми могли правильно і раціонально використовувати час нашого служіння. Бо якщо ви не подаєте, ми просто буваємо розгублені в відношенню з проповідниками, назначається 3 проповідники, а 2 не може вміститися. Будьте добрі, почуйте це, що я говорю. Перед служінням, якщо ви маєте пісню, вірш, перед служінням давайте нам знати. Дякую. В одном селении большом, ну почти городском, где в воскресенье народ идет в молитвенный дом, на первой лавке впереди, среди всех христиан, особо виден и слышен был один строгий брат Митрофан, по чертам черном пиджаке и с Библией в руках. Брат Митрофан сидел, смотрел и наблюдал, что не так, кто собрание не ходил, пел, сидел, говорил или к алтарю выходил. Наш брат всегда искал изъян и всегда находил. Если в служении кто-нибудь проповедь говорил, то Митрофан его слова 10 раз перебил. То слышка громко говоришь, а то тихо, как мышь, не так прическу зачесал и не свято стоишь. А если кто-то пел псалмы, то Митрофан тут как тут. Уж видно, музыка мирска или не так поют. Там кто-то ногу за ногу сидит, это ж церкви позор. Вот так вел всегда брат Митрофан. Однажды вышел с Митрофана серьезный просчет. Явился в церкви кто-то гость и служение ведет. Все Митрофану в нем не так, и чубат, и рубашка с малым рукавом, да и палец кольцом. А оказалось, то епископ приехал гостить. Так пришлось и Митрофану, и все это костить. Но Митрофана все равно, он не был примером. И вот, случилось оно обстоятельство с ним. Явился ангел и забрал Митрофана на суд. Не ожидал наш брат, что такие неприятельства его ждут. Вот видит на небе престол, и сидящий сказал: «Пришел на суд ты, Митрофан». Тот от страха упал. «Я ж верил, Господи, тебе!» Бог сказал: «Не всегда». «Я же молился и хвалил!» Бог сказал: «Без огня». «Я ж Слово Божие читал». «Но все ли ты исполнял?» «Я в собрание ходил, но ты людей не любил». «Я ж проповедовал Христа, но гордо и свысока». «И потому и речь твоя никого не спасла. Ты своих братьев и сестер очень строго судил, и точно так же Божий суд тебе приговорил. Несовершен ты, недостоин войти в Божий град, и потому, хоть ты крещеный, ступай, грешник, в ад». Тихонько солнышко зашло и зажгло небосклон. Брат Митрофан открыл глаза, ой, так это ж был сон. Потом молился долго он и вспомнил каждый из ям. «Прости, Господь, меня за все, я грешный брат Митрофан. Прости, что ближних не любил и неправо судил, что так, как ты не принимал тех, кого ты простил. Теперь в собрании большом на первой скамейке пустует место, а сидит Митрофан в уголке. Таким он скромный стал, но просто, как агнец святой. А на скамейку ту глядит уже братик другой. И кто-то пробует опять, как наш брат строгим стать. Наверное, надо и ему этот сон повидать. Аминь. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, що Господь нам подарував ще один недільний день, який ми знаходимося в домі молитви, слухаємо Слово Боже, і в молитвах, і в прославленні Господа ми знаходимося.
Ми прийшли, щоб побути перед Словом Божим, і тому завжди Слово Боже говорить для того, щоб ми були уважними до Слова Божого. І хай Господь благословить, і я хочу звернутися до Слова Божого і разом з вами читати, розсуждати про нього. І тому теж просив би уваги, хай Господь благословить при всьому цьому, щоб нам пережити просто Боже благословення, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми розсуждаємо про нього, і потім зложити його в серце, щоб примінити і в житті своєму, і в житті ходити так, як Слово Боже нас навчає. Перше місце, яке я хочу прочитати, це Євангеліє від Луки, 9 розділ, 61 і 62 вірш, де говориться такі слова: «Іще другой сказав: Я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моїми. Но Ісус сказав йому: Ніхто, возложивши руку свою на плуг і озираючися назад, не благонадежен для Царствия Божия». Був момент, коли Христос ходив по землі, і в дорозі, коли вони йшли, один хтось, написано «ніхто», сказав, що «я піду за тобою, куди б ти не пішов». Але Христос йому каже: «Слухай, лисиці мають нори, а пташки небесні гнізда, а сину людському нема де голови прикалити». І ось ти, котрий оці слова говорив, зваж, чи ти зможеш? Звичайно, вони всі дивилися і слухали слова премудрості Божої. І діла, які він творив на землі, словом повеління свого. Знаєте, і ну, отак висказувалися, що «я хочу йти за тобою, я піду за тобою». Іншому він казав: «Ти іди за мною». Навіть каже: «Остав, ну треба ж батька похоронити». Каже: «Остав мертвецям похоронити мертвих, а ти йди за мною». А тут, в оцей момент, ще один каже, є ще другий сказав, що «я піду за тобою». Але з останньої ці слова говорить нам, може, найглибше Слово Боже, яке говорить, що всякий, хто положив свої руки на плуг і оглядається назад, неблагонадіжен для Царства Божого. Звичайно, молодші, може, не розуміють так, не знають, що таке плуг і як ним горати. Тільки старші люди, може, розуміють. Я думаю, хай батьки більше пояснять, щоб не останавлюватися багато на цьому. Одне знаємо, що якщо йде плуг, і якщо ти тримаєш його, і якщо ти оглядаєшся, ну, може бути нарушена та борозда, і плуг вискочить, і буде, ну, негарно глянути на то положення. І каже, що неблагонадіжен той чоловік, який оглядається назад для Царства Божого. І разом з тим, для прикладу, ще один вірш прочитаємо, який записано в 17 розділі і 32 вірш цієї ж Євангелія від Луки, де написано такі короткі слова: «Вспоминайте жену Лотову». Браття і сестри, розумію, що це трошки допоможе нам урозуміти цей момент, що значить оглядаючийся назад. Оглядаючийся назад, який прямо Христос говорить, він неблагонадіжний для Царства Божого. Оця жінка Лотова, і здавалося б, ну що там такого достопримічательно, що Господь оставив цей вірш на всі віки і каже: «Вспоминайте її».
згадуйте її. І я думаю, що цей пам'ятник для нас згадувати лише в тому напрямку, щоб так не зробити, щоб так не поступити, як поступила вона. Коли Господь Бог рішив у своєму плані навести суд на города Содома, Гомори і окресності тої, в якій жив Лот із сім'єю своєю. І ми пам'ятаємо цей момент, де до Авраама прийшли небесні жителі. І він їх просив за тих, щоб він не погубив. І там дійшло раді 10 людей, праведників, які б там жили. І Господь пообіцяв, що він не погубить цих городів. Але разом з тим не знайшлося там 10 праведників, осталася тільки одна сім'я, Лот, жінка і двоє дочок. І Господь, коли поторопив їх вийти з цього місця, тому що там мав пролитися огонь, дощ огняний і сірний, який і пролився після виходу його. І коли ангели поторопили, і написано, взяли за руки, і вивели їх, і сказали, спасайся на гору цю. Але він просив у город Сігор, що каже, він ще невеликий, він ще малий, позволь, бо я не встигну туди. І Господь раді цих слів дозволив, і цей город остався, і він поспішив у той город. І написано так, що коли прийшли у цей город, оказалося, не всі прийшли. Не всі прийшли в город той. Оказалося, жінки немає. А повеління одно – іди і не оглядуйся. Господи Боже мій, здається, так небагато оставалося для спасіння, для життя, для спасіння їхнього життя. Так небагато оставалося. Указана дорога, указано місце. І одно тільки – іди і не оглядуйся. Дорогі мої брати і сестри, і сьогодні це є великий приклад для всіх нас. Іди і не оглядуйся. Браті і сестри, ми вступили на шлях, який веде до Нового Єрусалиму, до Царства Божого. Господь нас взяв ніби своєю рукою, бо, каже, знайшли мене ті, що мене не шукали, дорогі мої. І він призвав, оправдав своєю кров'ю, омив, дорогі брати і сестри, і дарував свободу. Або ж зове до цієї свободи, але цю свободу треба приобрести. Дорогі мої, думаю, що оця жінка Лотова, якої навіть немає імені тут записано, вона, ну, щось не прибрала тої свободи в серці, щоб бути праведником, щоб бути з Господом, щоб бути свободним. Куди Господь позове? Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Чуєте, браті і сестри, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Дорогі мої, а як прийти до такої готовності? До такої готовності сказав Господь і пішов. І іди, і не оглядуйся. Дорогі брати і сестри, і ось жінка Лотова. Вона не одно, вона йшла, вона виходила, але мислі її так розумію, або ж допускаю і розсуждаю разом з вами. Думки її були там, залишилися, так як хтось сказав, що Ізраїль вийшов з Єгипту, але Єгипет не вийшов із Ізраїля. І тому вони спішили знову зробити ті самі боги, ті самі поклонятися, ті самі поклони, ті самі вропот, невір'я, ну, недовір'я Господу осталося в них. І хотілося м'яса, котли там стояли з м'ясом, був чесник, був цибуля була. Господи Боже мій, Ісус нас призвав оставити цей світ, Ава Отче. Ісус призвав нас, Господь, оставити цей світ. І це є велике, ну, достигайте, написано, достигайте цього. Щоб якби у мислях Лотової жінки не було
ото приобретення, може тої хати, може там все багатство, яке вони прибрали і мали в тому, і життя вроді спокійно йшло. Ну, жили, хоч Лот написано, томився в тій, серед того беззаконія, яке там проходило. Але він був свободний в Господі, коли Господь сказав, що іди не оглядуйся, то йому не було там що, вже його там нічого не було. Він не бачив, він не розмишляв, він не мав в своїх мислях одно – дойти до того місця і не оглянутися. Браті і сестри, які наші мислі? Які наші, чи ми прибрали свободу? Чи нам хочеться ще побути десь, побути для цього тіла, пожити на цій землі у цей добрий, прекрасний час? Розваги є багато, так само касається і молодих, і старших. Так багато світ цей манить, ну, здається, все і можливо. І так часто, можливо, наші мислі влечуть нас, дорогі мої брати і сестри, і для таких, Слово Боже говорить, ненадежен для Царства Божия. Тому що оглядається наш путь прямий, дорогі брати і сестри, і чистий, і святий. І тому каже Слово Боже, хай святий, що освящається іще, а праведний хай творить правду ще. Для кого здається сказано? І каже, нечистий хай ще скверниться. Браті і сестри, розуміємо, що для невіруючих, для тих, що не знають Господа, там сказано, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Але Слово Боже, яке ми читаємо, те для церкви говориться, щоб церква очищалася, освящалася, приходила в трепет перед Богом, зважувала свої мислі, свої діла, свої поступки і слова. Господи, поможи войти в совершенство правди Твоєї. І Дух Святий возвіщає, день близький, приход Христа при дверях, браті і сестри, готово ли серце моє, готово ли серце це Твоє в благодаті Божій зустріти на небесах Христа Ісуса. Читаю ще одне місце, це Післання до Коринфян. Дев'ятий розділ із 24 вірша і до кінця. Не знаєте ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду, так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного, аллилуйя. Братья и сестры, наш путь, наш бег до венца нетленного на небесах, аллилуйя, хвала Христу. Все подвижники воздерживаются его те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедовать другим самому не оказаться недостойным. О, Господи Боже мій! И це относится... Може, більше до говорящих, до проповідуючих, служителей. Господи, поможи, поможи поступати так, ходити так, так бігти, браті і сестри, щоб оставити цей світ. Алілуя. Щоб біг наш біг такий, щоб не просто так, ну, біжу, а ті получу, дорогі мої брати і сестри. Але я так біжу, щоб получити із вірою живою при Божій благодаті і в Духі Святом біжу, тому що со мною Христос. Алілуя. Дорогі мої брати і сестри, і написано, що невозможно чоловікам, то возможно Богу. Дорогі мої, Богу возможно привести нас в состояние благодаті Божої. Коли? А тоді, коли наше серце відкрито, і коли ми віддалися цілком для Господа Бога житті, а тоді насищає і наповняє наш дух благодаті і сили Божої, і ми спішимо, ми не оглядаємося, тому що я спішу, я бачу мій венець впереді. Алілуя, хвала Христу другому, люблячому нас і призиваючому нас к благодаті Божій. І, дорогі мої, написано так, що все водіме Духом Божиїм. Це Післання до Римлян, 8 розділ і 14 вірш.
Ібо все водіє Духом Божиїм, суть Сини Божії. Ось то наша вершина, якою би досягнути водітельство Святого Духа. І я говорю це особливо в наш останній час, який ми переживаємо, який прийшов до нас, і Дух Святий говорить про те, що я спитаю кожне строєння. А як твоє, а як моє строєння сьогодні? А якщо налине та буря, і та волна налине, і вона вже йде, дорогі брати і сестри, то як твоє строєння і моє, або отче? Хто перевірить, хто скаже тобі, яке твоє строєння, або хто побачить твоє строєння? Ми бачимо те, що перед нашими очима, браті і сестри, і часто це свідчить, що немає єднання з Богом. Часто свідчить те наше поведення, наше положення, свідчить про те, що нас нема общення з Богом, дорогі брати і сестри. І навіть і то, якщо в нашому собранні, Ава Отче, не дійствує благодать Господня, ми не чуємо сили Святого Духа, і не тече живая вода, яка підкріпила твій дух і указала вірно, Ава Отче, і очі відкриті твої були і мої, щоб бачили вінець правди готовиться. Алілуя! Господи, поможи нам! І я хотів би, щоб ми могли войти в освятилище Божие. Алілуя! Алілуя! Щоб ми войти, могли в освятилище і побачити себе, ібо врем'я близько. Алілуя! Господи, щоб не оказався, хто із нас опоздавшим, браті і сестри, опоздавшим прийшли, а опоздали, і двері закрилися, браті і сестри. І тому сьогодні є врем'я милості по благодаті Господній, определенно для твоєї душі. Які твої мислі? Чи ти свободен? Алілуя! Отче, чим не лече і чи не побіждає тебе гріх, а ти не можеш його побідити, це побіждається тільки кров'ю Сина Божия, і свобода дається тільки ним, Христом Ісусом, браті і сестри. І тому написано, поспішим, к совершенству поспішим, істинно, щоб бути водімими Духом Святим. І сьогодні останнього часу це особливо треба поторопитися в тому, може, хто не хрещений Духом Святим, навіть і батька, може, погадатайствуйте, зробім так, браті і сестри, піднімаймо свій голос до неба, щоб бути хрещеними, щоб наші діти були хрещеними Духом Святим. Ібо я чув, як Дух Святий говорив про це, щоб це постремилися до того, щоб вони були хрещені Духом Святим. Алілуя! Браті і сестри, а це є можливо, бо це належить всім. Написано так в Слові Божому. І тому, браті і сестри, давайте вийдемо в освятилище, як війшов Ісаїя. І він подивився, він Слово Господнє було в устах його. І він ходив серед того народу, і він прославляв ім'я Господнє, і він говорив слово устами своїм, говорив Господь через нього, істину говорив через нього Господь, але він не прийшов в совершенство, то, яке Господь хотів його ввести, дорогі мої брати і сестри, і коли війшов в освятилище, і коли побачив славу Божу, о Господі Боже мой, і яви нам славу Твою, щоб ми побачили в цьому собранні силу благодаті Божої і явлення сили небесної, Боже, явлення Духа Святого, що ми побачили ангел, архангели, по шести крил, одними лице закривають, не можуть дивитися на ту славу Божу, дорогі мої брати і сестри, а ми сьогодні часом таки безпечні, так безпечно можемо на це дивитися, а жителі неба, вони закривали лице своє, браті і сестри, одруги закривали ноги, і двома літали, і кричали, свят, свят Господь Савогов. І коли побачив цю славу небесну, браті і сестри, то він побачив себе, Господи, куди я, де я, як я можу присутні бути на цьому місці, де слава Божа, алілуя, де престол Божий, і покаже, Господі, я з нечистими устами. О, Дух Святий, благослови нас. Я хотів би ще раз призвати вас до молитви, щоб ми війшли у святилище Божие, амінь, що ми війшли, що ми істинно, не просто так, а іскрено, рамалаудас, взискали благодать Господню, взискали Господа сил, алілуя, і подивилися на своє серце, на свої уста, на свої мислі, щоб сила благодаті Божої указала нам на самих себе. І ми побачили милость Господню, тому що вона є на цьому місці, алілуя.
А можливо, треба комусь покаятися, або ж хтось бореться з гріхом і не в состоянні, не в силі. Є сила в крові Христа, алілуя. Поспіши, поспіши, прийди, і хай благодать Господня зробить свою працю. Давайте ми піднімемося ще раз для молитви. Ава, Отче. Гремен. Арге мене берегройдес, і мен травайдес. Алілуя. Алілуя. Рамене берегройдес, гройдес, кремене берегруда, рабарабарабараглаус. Боже святий праведний, рамене гремене, премене берегройдес, камен, амін. Алілуя. Рамене бремене грейдес, кремене берегруда, рабарабараглаус, амін. Господи Боже, святий праведний, де визвершай твою працю. Во ім'я Твоє, ремене, веленей, лей, кремене, веремене, клауте, скиди. Вершай Твою працю в очищенні, в освященні, явленні слави Твоєї, ремене, веремене, клауте, Господи Боже мой. Эту працю вершай Вітлін Святой, ремене, веремене, клауте. Аллилуйя, раміне, руда, раба, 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 клауте. Ремене, веремене, не ясиве, раміне, руда, раба, раба, клауте. Аллилуйя, раміне, руда, раба, раба, клауте. І в эту благодать Твоя, раба, раба, клауте. Забытавши жизнь народу своему, рабарабараклауда, и мир сердцам, рабарабарай-лай-лай-лай-лай. Армина гува скрабарабарабараклауда скамен, армина ву скрывается скрамина рудалалай. Аллилуйя, рамина рударабарабараклауда. Господи Боже мой, куди вас, как видите, рабарабарабараклауда, скрамина дали силу Твою, рамена валабана клауде. Аллилуйя, рамена вербена клауде скимит. Ибо только слава Твоя, рамена клауде. Аллилуйя, победа во имя Иисуса. Кровь Сына Божия, рамена клауде. Кровь Иисуса, рамена руда скрамена валабана. Дух Святой соверши работу Твою, рамена вербена клауде скимит. Ибо многим нужна свобода, рамена валабана клауде. Аллилуйя, рамена скрамена вербена клауде. Господи, подними, подними, рабарабара, на висоты Твои, рамена вербена глойда, чтобы уныла каждая душа, это время, время милости, рамена вербена глойда, чтобы подать благодать свою, рамена вербена глойда, чтобы разумить, рамена глойда. И кто стал на тобі велу дорожку, ремене глаудес, не останавливайся. Ор імене, рімене, райдес, краміне, рудас, краман. Аллилуйя, рамене, ремене глаудес, Господи, ради ім'ї Твого, ремене глаудес. Боже, Боже, я від Твою славу, ремене глаудес. Амінь, аллилуйя, кров зав'ята, Сина Божия, ремене, ремене глаудес. Ор і ори кунта, старамена, ремене глаудес. Аллилуйя, рамина остера, ремена глаудес. О, благодать силы Божьей, ремена глаудес. Храминде, скибито, рамена, ремена глаудес, кемен. Кармине, сумпар, фрамине, ройдес, кремене, ремена глаудес. Кермен, кермен, кремене, ремена глаудес, кемен, фрамине, ройдес. Аллилуйя, рамина, ройдес, суперевина, грунта, ремена, ремена глаудес. Кримен, кримен, фраманда, скибите ребене глаудес, Господи, гребен аудес. Аллилуйя. Аллилуйя, рамене гискрамене глойдес. Аллилуйя, слава. Хвала тобі, Господь, слава тобі, Боже, за це чудне время, яке подарено тобою для всякої душі, де возможность, Господь, приобрести свободу, Ава Отче. Ама Отче, ремене гейдес, Господи, приобрести свободу, Христос Господь. Для кожної душі це возможность, кремен аудес кімін. Аллилуйя, ибо Ти, Господь, устроив этот день, Ава Отче, и подарував это время милости Твоей, Господь, и зовешь голосом Святого Духа. Хвала Тобі, Христос, слава Тобі за это. Боже мой, на одно прошу, Ти силен, Дух Святой, совершити Боже діло Твоє в освященні нашим. Амінь. Аллилуйя, в освященні церкви Твоєї, Рибергаудес.
Господи, яви Твоє милосердие, Боже мой, и благодать Твоє, Ава Отче, и яви Твою славу, Рамене Глаудес, Господи, Боже святий и праведный, дабы каждая душа побачила святость Твою. Аминь. Аллилуйя, Рамене Гейдес Кремен. Святость Твою, Христос, Господь Иисус, и стремився, Рамене Глаудес, не дивився на окружающий мир, Армене Глаудес, и на окружающие сердца. И, Боже мой, Господи Боже, я твою силу благодати Твоей, и открой, дабы наши очи были открыты, Рамене Глаудес. Аллилуйя, Рамене Глаудес Кемен. Боже мой, крема, у Тебе є мазь, Рамене Глаудес, дабы помазти очи. Аллилуйя, аллилуйя. Господи Боже, святой и праведный, очи наше сердце, наши внутренности, як должно приобретать спасение, Рамене Глаудес. Аминь, Кремене Гевет Фрауд, дабы оставить все, Рамене Глаудес, ради спасения души своей, аллилуйя. Господи, Ты поможи, благодатью Твоею, Боже мой, коснися сердец наших, Боже мой, дабы сила Святого Духа проникла во внутрость, Рамене Глаудес, а в очи и зникло всяке противлення, Рамене Глаудес Кімін, но сила крові Христа Ісуса, дающая победу, Рамене Глаудес. Аллилуйя Тобі, слава Тобі, Христос, благослови Ісус, дабы каждая душа устремилась во святилище Твое до встречи с Тобою, и для каждой души назначена встреча у Голгофы, Рамене Глаудес. Аминь. Аллилуйя, Рамене Глаудес. Хвала Тобі, Христос Господь, и наше упование остается на Тебе, Христа Божьей жизни. И мы сердечно дякую Тобі, Господь Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, під час співу ми будемо мати служіння добровільного пожертвування. Після загального співу хор виконає псалом. Слышь, на мире весь дом повсюду, Василин искупленной души. Святостью и славой озаренный, за небесной церковью спеши. День придет и встреча та настанет. Yeah.
Ставте в ті слова, хай вони будуть. Будь ласка, сідайте, Христе. Церква дорога, давайте скажемо слава Богу. Прекрасні слова проспівали нам наші хористи. Ми будемо петь, ми будемо лікувати. Ні час, ні день, ні год, ні век, во веки. Господь подарить музику, слова спасенному Ісусом, чоловіку. По правді, я вірю, що там буде небесна музика, буде прекрасна музика, яку Господь подарить. І там будемо співати не день, чуєте, не рік, не вік, а вовеки. Хтось скаже, а можливо, це скучно буде? Ні, не буде скучно. Як важливо нам, головне, дійти до неба. Дійти до того місця, де буде вічне лікування, де буде одна тільки пісня співатися, де будемо прославляти нашого Господа. І сьогодні так багато ми чуємо про святе прекрасне небо, про той час, який нас чекає.
Церква дорога, я люблю казати, ми є самі щасливі люди на землі, бо ми живемо на цій землі з надією. А є люди, які без всякої надії, немає ніякої цілі, ніякої майбутнього немає. А в нас є майбутнє. І ви знаєте, прожити на цій землі і не отримати вічності, життя вічно, не війти в небо, все життя прожити намарно. Для чого тоді взагалі жити? Але як важливо нам прожити правильно на цій землі, щоб війти в прекрасне небо, яке для нас приготував наш Господь, і там співати нову пісню. Там буде нова музика, небесна музика, прекрасна, яку подарить сам Господь. Там я знаю, що Господь дасть мені способність і талант співати во славу Господа, бо там проповідувати не треба буде, там треба буде тільки співати. І хоча тут, можливо, я не маю такого таланту, можливо, музикального слуху, але там Бог дасть способності абсолютно нам всім. І ми будемо прославляти нашого Господа навіки вічні. Читаю одне місце перед початком своєї проповіді, просто як вдохновення для нас, яке записано в Євреям, 6 розділ. І дивіться, каже автор цього псалма, автор цього розділу. «Ібо не праведен Бог, чтобы забыл дело ваше и труд любви, который вы оказывали во имя Его, послуживши и служа святым. Желаем же, чтобы каждый из вас для совершенной уверенности в надежде оказывал такую же ревность до конца. Ибо не праведен Бог, чтобы забыл дело ваше и труд любви, которые вы оказывали, служа святым». Але дальше, каже апостол Павел, так кажуть більшість проповідників, що це послання апостола Павла. Але желаю, щоб ви до кінця, ви чуєте, до кінця оказували таку ж ревність, дорогі мої. Як часто у нас ревність буває, пропадає. Як часто ми були такі ревності, не раз браття нагадують, коли ми перейшли сюди на це місце, яка була ревність, які були молитви, який був ентузіазм. Молодо в неділю переповнений в середу, в неділю вечором. А сьогодні, буває, пропадає та ревність. А сьогодні прийдеш в середу, і буває місця свобідні, пусті місця. Прийдеш в неділю вечором, теж буває так собі спокійно, свобідно. Хоча, вроді, то ще є людей багато. Хтось приїжджає з гостей і каже, о, у вас як ніякі другі церкви, молотовний дім переповнений. Але ми знаємо, що з самого початку була більша ревність. Церква дорога, хай Господь Боже нам мати ревність по ділі Божому, по Бозі. І особливо в той час, коли темрява згущається, чим ночь темніє, тим ярче зв'язди, ми маємо ще більше ревності мати. А ми во ім'я Господа будемо йти в собрання, будемо служити Господу, будемо ревностно служити Господу від щирого серця, від душі. Чому? А тому що сьогодні грешники піднімаються, сьогодні гнусні закони узаконюються, а ми, християни, будемо підніматися, а ми будемо ще більше ревностно служити Богові. І будемо всім говорити, що є наш Господь, праведний суддя, який воздасть кожному по ділам його. Що прийде той день, коли наш Господь поставить нас перед собою, і кожному із нас треба дати люди відповідь перед нашим Господом. Церква дорога, хай Господь допоможе нам. Це останній час. Рук не опускати, не ослабівати. Ви знаєте, я знаю, пам'ятаю, не раз і нагадую, коли місць в хорі не було, коли просилися хористи, молодіж, але казав, віть, ну приходьте, десь там збоку сідайте, але місця немає. Сьогодні ми бачимо багато є місць. Хористи, дорогі, всі, які є в залі, молодіжного хору, підросткового, старшого хору, будь ласка, возревнуйте за діло Господа. Дав вам Бог талант співати во славу Господа. Старайтеся йти в хор, співати во славу Господа. Не залишайте хора, будь ласка. Поповняйте всі хори. Ви знаєте, в мене було сильне бажання коли співати, але не було тої способності. І коли я зрозумів, що це не моє місце, наступив місце для другого, те місце зайняв хтось другий. Але я вірю, що є дуже багато в залі, які Бог дав талант, які маєте прекрасні голоса, маєте музикальний слух, але займаєте чужі місця. Тоді, коли на сцені є свобідні місця, а ви займаєте місця в хорі. Вірю, що коли була ревність, сильна ревність по ділі Божому, я вірю, що тут місця не було, сцена була переповнена. Якби була сильна ревність, я вірю, що п'ятницю на молотовному зібранні було повний зал людей. Да, я знаю, що це робочий день. Розумію, що хтось десь працює в другу зміну. Але ще раз кажу, коли ревність, то народ Божий, не зіграй на те, що це буденний день, чи неділя вечором, але спішіть в Дім Божий на зібрання. Ви знаєте, в свій час Ігуль сказав Авінадаву, сідай зі мною на колісницю, подав йому праву руку, посадив його і каже, дивись на ревність мою і слідуй за мною. Ви знаєте, в нього була ревність по ділі Божому. Бог йому дав поручення Ігулю, і він виконав це поручення. Дивись на ревність, церква дорога. Ми маємо мати
цю ревність. Христос в свій час возревновав за діло своє. Прийшов в дім Божий, коли подивився, що робиться в домі Божому, ревність його взяла і казав: «Ревність по дому моєму снідає мене». І цей кроткий, молчаливий агнец, по правді, який був, Біблія каже, голоса не було слышно на вулицях його, але взяв біч і зробив чистку в домі Божому. Ревність по Бозі. Хай Господь Боже нам мати ревність, як мав Ілля в свій час, який казав: «Возревновав я Господи Бога Саваофія». Церква дорога, ще раз кажу, коли беззаконня умножається, давайте будемо ревнувати за Господа. Молодіж дорога, ревнуйте за Господа. Там, де ви є, в школах, на роботах, прямо кажіть, що ці гнусні закони ми не приймаємо. Бог буде судитися за ці гнусні закони. Давайте будемо говорити і американцям, щоб дійсно американці возбудилися ревністю. Є пастора, є, які дійсно розуміють американське, є християни, які розуміють ці справи і прямо відкрито кажуть, незалежно від того, що, можливо, опасність їм грозить, але прямо кажуть. І навіть син Біллі Грема сказав про те, що християні, приготовтеся к ганенням, відкрито сказав. Чому? А тому, що сьогодні узаконили гнусний закон. І прийде час, коли в церкву будуть старатися вклинятися ці грішники, щоб в церкві посіяти. Цель диявола одна. Ви знаєте, що принести гріх в церкву, розорити церкву. Чому? Тому що Господь дивиться на церкву. Тому що на землі є апостольство Боже, це церква Христова. І тому ціль диявола, щоб церква впала. Але наша цель, щоб церква піднімалася. Щоб піднімалася, щоб дійсно, як сьогодні ми вже чули, Петя Кот перед початком говорив, що вона була сильна, як полки зі знам'янами, світла, як сонце. Дорогі мої, хай Господь поможе нам отакими бути християнами, ревнувати за Боже діло. Читаю я місце Слова Божого, і ми будемо продовжувати тему моєї проповіді, яку я починав прошлу неділю. 18 розділ Луки, і читаю тільки один вірш, знакома історія. І спросив його 18 вірш. І спросив його ніхто із начальствуючих: «Учитель благий, що мені делать, щоб наслідувати життя вічною?» Ви знаєте, актуальне питання, насущне питання. Дуже важливе питання, по правді. Я вже з самого початку казав. Якщо нам не мати спасіння, то навіщо взагалі жити? Все життя нам марно прожити, якщо людина не спаслась. Якщо людина остається на великій скорбі, остається на муки, на страдання. Якщо людина не війде в Царство Небесне, піде прямо в ад, на віки вічні. Яка користь тоді взагалі життя? Молодіж, дорога, давайте ми зважимо це. І зрозуміємо, наскільки це важливе питання. Що мені зробити доброго, щоб наслідувати вічне життя? І з таким питанням прийшов молодий юнак до Христа. Правильне місце, до правильної людини, з правильним питанням. Прийшов юнак і запитав: «Скажи мені, Господи, учитель благий, що мені робити доброго, щоб наслідувати життя вічною?» І зразу читаю друге місце, 10 розділ, 1 Коринфянам. За ізраїльтян, яких цель була дійти в обітовну землю, який був сильний ентузіазм, бажання таке, з величезною радістю таким, вдохновення виходили з Єгипта, направлялися в обітовну землю. І, звісно, кожен із них думав: я дійду туди, там, де молоко і мед тече. Але Біблія говорить: не дійшли. Читаю 10 розділ з першого віршика. «Не хочу оставити вас, браття, в невідні, що отці наші всі були під облаком, і всі пройшли сквозь море, і всі крестились в Мойсея в облаке і в море, і всі їли одну і ту же духовну пищу, і всі пили одно і то же духовне питьё, і попили з духовного послідуючого камня. Камінь же був Христос. На нього многих із них благоволил Бог, ібо вони поражені були в пустині, а це були образи для нас, щоб ми не були похотливі на злое, як вони були похотливі. Не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, о которых написано: народ сел есть и пить, и встал играть. Не стану блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребления, от истребителя. Все это происходило с ними как образы, а описано в наставлении нам, достигшим последних веков. Поэтому, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть». Еще один вершик «Послания до евреев», 3 раздел, 19 вершик. «Итак, видим, что они не могли войти за неверие». Церковь дорога, юнак, який прийшов до Ісуса Христа і запитав, і задав це актуальне питання,
животрепещущее, насущное, самое главное на этой земле, что мне сделать доброго, чтобы спастись? Відповідь Христа. Знаю заповеди? Так, Господи, знаю. Не прелюбодействуй, не убей, не кради, не лжесвидетельствуй. Почитай отца и мать твою. И она каже, Господи, я виконав це від юності моєї. Господь подивився на нього, полюбив його, прекрасний юнак. Каже, одно тобі ще не достает. Що ж ти маєш, іди, продай, роздай нищим. Приходи і слідуй за мною, взявши свій крест. Біблія каже, юнак отошов з печалью. Ви знаєте, ми можемо сьогодні судити цього юнака. Юнак, ти розміняв життя вічне на це земне багатство. Але представте сьогодні нас. Якби хтось із нас сьогодні сказав, хоч спастися, все, що ти маєш, іди, продай. Роздай нищим, приходь, сіди за мною. Знаєте, легко судити людину. Але самому так зробити, я не знаю, чи хто з нас сьогодні риснув би на то. Сказав би, ну, Саша, маєш хату, йди, продай свою хату. Роздай гроші нищим. А сім'я де буде жити? А як далі? Маєш машини, йди, попродавай їх. Роздай нищим. І приходь, сіди за мною. Звісно, ще раз скажу, важливо нам серйозно сьогодні подумати. Поправді, не просто було цьому юнаку. Він йшов з печаллю. Я хотів би сказати, що не спішимо судити його, не спішимо. А давайте себе поставимо на його місце, на ці віса Божого правосуддя. А як би ми поступили? А що б ми зробили? Один з братів каже, ти знаєш, а можливо прийшов той час, коли дні апостолів, коли Дух Святий зійшов на землю, люди обращались до Господа, каялися, а те зерно посіяне в нас працювало? І, можливо, в день апостолів, і він де був в тому числі, коли продавали своє ім'я, складали у ног апостолів і служили Господу. Які около 3000 людей обратилися Господу, до учеників, і питають, може, браття, що нам діло, щоб спастись? Можливо, і той юнак де спасся? Ми не знаємо. Але в той час Слово Боже, він відійшов з печалью. І Христос сказав, як трудно іміючому багатство войти в Царство Небесне. Удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царство Небесне. Почули це ученики із здивуванням. Господи, а хто ж тоді вообще може спастись? І Христос сказав, чоловікам це невозможно. Богу же все возможно. По правді, сама людина спастись не може. Людям це неможливо. Но не Богу. Богу же все возможно. Церква, дорога, я вірю, коли ми будемо йти за Господом, коли будемо служити Богу іскренньо, коли у нас не буде лукавства, я вірю, що Господь нам допоможе, і ми зможемо спастись. Самі не дійдемо, але з Господом ми дійдемо до того прекрасного місця, яке нам приготував наш Господь. Як автор одної пісні каже, все одно я дойду, со Христом я дойду, щоб пристати перед Отцом в небесах. Сам не дійду, але за Ісусом я дійду, щоб пристати перед Отцом в небесах. Я хотів би сьогодні зупинитися на 6 гріхах, через які Ізраїль не війшов в обітовану землю. І апостол Павло каже, це були образи для нас, щоб ми не були похотливі, як вони були. А це, по правді, було для нас образівська, це тінь будущого, Ізраїль. На Ізраїль ми дивимося сьогодні і згадуємо їхнє життя, їхнє хождення, їхнє служення, і маємо робити уроки для себе, і звикати уроки. Маємо висновки робити. 6 гріхів основних, через які Ізраїль не війшов в обітовану землю. Це була похоть, це ідолопоклонство, за яке я читав, це було додіяння, це іскушення Христа, це був ропот і невірія. І через 6 гріхів Ізраїль не війшов в обітовану землю. Питання похоть. Ми, знаєте, живемо в останній час, по правді, непростий час. Апостол Павло в 3 розділі Писання до Тимофія каже, що ми живемо в останні дні останнього часу. Знаєш, що в останні дні наступять времена тяжкі. Чому? Тому що люди будуть, і далі перечисляють які? Самолюбиві, сребролюбиві, горді, надменні, родичі непокорні, неблагодарні, недружелюбні і так далі. Останній час, коли беззаконня гріху множається, коли сьогодні нагота сьогодні виходить так на наружу, як важливо нашим дітям, нашій молоді пройти і остатися чистими і непорочними. Похоть. Ви знаєте, як вона сьогодні володіває людьми? Як би хотілося б нам, щоб дійсно наші діти укріпилися в Господі, щоб те, про що говорилися і браття, сила Святого Духа наповняла їхнє серце. Тільки коли Дух Святий буде внутрі, коли Дух Святий буде керувати нами, зможемо пройти через цього беззаконня гріха і стати вірними і невредимими перед цим Господом. Ми читаємо перше послання Іоанна, 2 розділ, з 15 вірша. «Не любіть міра, кара, не того, що в мірі, бо все, що в мірі, похоть плоті, похоть очей
и гордость житейская. Не любите кай мира, не того, что в мире. Бо все, что есть в мире, это похоть плоти, похоть очей и гордость житейская. Ці три речі, на яких спіткнулись сейчас перші люди, Адам и Ева. Будучи в Едемському саду, там, де гріха не було, беззаконня не було, там, де все було прекрасно, і якраз оце похоть. Господь сказав, дивіться, дерево пізнання зла і добра, не вкушайте з нього. Але подивилася Єва глазами своїми і захотілося. Спрацювала похоть очей, подивилася вожделено для глаз. Приятно, хороше на пищу, похоть плоті. І дає яке знання, гордість житейська. І взяла, вкусила. І знаєте, коли сама вкусила, хочеться, щоб ще чоловік вкусив. Раз я вирішила, хай ще чоловік за мною піде. Таке буває в людській натурі, в природі, невозрожденної людини. І ми читаємо, вона дала ще мужу, і він вкусив. Церква дорога, як важливо нам берегти нас від цієї похоті, через яку Ізраїль не війшов в обітовану землю. Апостол Петро в своєму першому посланні, другий розділ, 11 вірш, каже так. «Прошу вас, як пришельців і странників, удаляться від плотських багатєй, восстающих на душу». Що робити з ними? Удалятися, просто втікати. Молодіж, дорогая, втікайте так, як Йосиф зараз, просто втікав. Там, де іскушення, там, де дійсно вже похоть бере верх, він просто втікав, остав одежу, але втік. Не боріться, не сопротивляйтеся, просто втікайте. Це найкраще удалятися від плотських багатєй. Апостол Павел в посланні до Тимофія, молодому Тимофію, каже так. Другий розділ, 22 вірші. Юношеських похотей убігай, а держись там і перечисти правди, віри, любві. На юношеських похотей убігай. Є похоті юношеські. І ми розуміємо, ми були молодими, ми були в таких роках, але старалися берегти себе. Убігайте. Яків, перший розділ, 15 вірші, каже, похоть зачавши, рождає гріх, а зділений гріх рождає смерть. І апостол Павел посланник Колосянам, третій розділ, п'ятий вірш, каже так. Умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, страсть, злою похоть. Наша задача – умертвити. Ми не маємо права сьогодні просто так заігрувати з гріхом. Ми маємо убігати і маємо умертвити. Молодіж, дорога, я не раз люблю казати на вінченнях. Приходить такий час, коли молоді люди починають любити друг друга. І об'єднують свою долю, і создають сім'ю. Це нормально. Коли є любов в серці, це є нормально. Но так часто молоді люди перепутують любов і похоть. Велика різниця між любов'ю і похоттю. Любов приходить від Бога, Господь посилає в серце любов. Отдав оцю плотську любов молодого юнака до дівчини, він создає сім'ю. І це є святе, прекрасне, це те, що Бог закладає в серце людини, производить хотіння і дійства по своєму благоволенню. Коли ми в общенні з Богом, коли ми молимося, коли ми просимо, Боже, устрой моє життя. Це буде дійсно, мені треба вибрати з путі яка життя, на все моє життя. Я люблю казати, два самих відповідальних моменти в житті людини. Коли ми заключаємо союз з Господом через святе водохрещення, коли ми сімейний союз заключаємо, це на все життя. Не можна халатно, не можна як-небудь, не можна просто так, опрометчиво, тому що все життя будеш мучитися, томитися, і життя не буде, і Богу не зможе служити. Але коли Бог послає любов в серці, поправді, любов все переносить, всьому вірить, всьому надіється. Любов ніколи не перестає. Ви чуєте? Там, де є любов, любов покриває множество гріхів. Любов вміє вміщати один одного, прощати. Любов вміє дійсно характера міняти свого, приспособитися до характера свого ближнього. Але похоть. І саме головне різниця між похоттю і любов'ю. Молодіж, запам'ятайте. Любов віддає. Похоть тільки бере. Любов старається ближньому зробити приємне. Похоть задовільняє сама себе. Похоть не жде. Давай сьогодні, давай зразу і давай мені все. Але любов береже. Сестрички дорогенькі, якщо молодий брат, який каже, що полюбив вас, але до вас протягує руки вас обнімати, вас цілувати, робиться прежде времени до свадьби, пам'ятайте, там працює вже похоть. Це не любов. Любов береже, знає свій час, знає своє время, коли можна, а коли не можна, що можна, а що нельзя. Якщо вже предлагають тобі на гріх, щоб звершити гріх блудодіяння, бережись такого, удаляйся від такого. Там не любов, там є похоть. Ще раз кажу, любов береже, знає свій час і чекає свого часу. Хай Господь може молодь, дорога, правильно оприділятися. Слідуючий гріх, через який Ізраїль не війшов в обітовану землю, це ідолопоклонство. Ви знаєте, що ідолопоклонство Ізраїль колись
поклонялися ідолам. Даже Рахиль, ми читаємо, покинула свого батька Лавана ідоли і уйшла вместе з Яковом. Був той час, коли Господь заговорив до Якова. Яків, каже, вставай-ка і піди в Ефір, тому що ти обіцяв, і там создай жертвенник, построй жертвенник для мене. Ти обіцяв, що там на цьому місці буде дом Божий. Але ти вже забув своє обіцяння. Яків зупиняється, прийшов з себе, згадав, так, я пообіцяв Господу, а я цього не зробив. Піднімаєте Яків, обращається до жінок своїх і каже, бросьте богів чужих, війдайте богів чужих, всі ваші украшення. Взяв це Яків, закопав під дубом і пішов на зустрічу з Господом. Яков розумів, йти на зустрічу з Господом, з тими ложними богами, з ідолами, нельзя. З украшенням золотими нельзя. Бог цьому не благоволить. Молодіж, дорогая, сестрички, дорогі, я чую, що є ті, які проковали вуха свої і одягають серги. Збережи вас Бог. В нас церкві ми прямо записали в уставі. В нас золотих украшень не носять, крім обручального кольця, як знак замужества, або що вона женатий. Дорогі мої, але хто пробуває своє ухо? Був той час колись в Ізраїлі, коли раби, які мали право на свободу через 7 років, але вони приходили до свого господаря і казали, мені в тебе добре, ти добрий мій господар, я хочу бути назавжди твоїм рабом. Тоді брали такого раба, проколювали шилом вухо його, праве вухо до дверей. І тоді це був знак, навіки ти будеш рабом того чоловіка. Не робіться рабами чоловіка. Дорогі мої, не проколюйте вуха, не вдівайте золотих украшень, не робіть в церкві всі святі, все хорошо, все нормально. Гликають, зустрічаються десь так поза церквою. І є ті, які вже одівають золоті украшення, які одівають серги. Не робіть того, не послушання ваше. Замічайте, ідолове поклонство – це те, що ми любимо, до чого прив'язане серце наше, що ми не можемо розлучитися, що просять браття, але ми не слухаємо. І коли в цей час Господь сказав Саулу через Самуїла, піди і стриби Амаліка, придайся закляттю. А Амалік не зробив все по слові Божому. А він оставив краще скота і оставив Агага цара Амалікітійського. І прийшов Самуїл до Саула, і Саул каже, я ісполнив слово Боже. Нєтка, ти не ісполнив. А що це за блудяння овець в ушах моїх і мечання волов? А Саул каже, це народ пожалів для доброї справи, для жертвоприношення Господу. І дивіться, що каже Самуїл. Каже, і бока послушання лучше жертви, повиновення лучше такого вновь, потому що противлення теж, що ідолопоклонство. Ви чуєте? Непослушання теж, що ідолопоклонство. Молодіж, дорогая, якщо ви не послушні бачите чоловіка, Біблія каже, непослушні Богу, непокорність, непослушання, то же саме, що ідолопоклонство. Давайте зрозуміємо, не обов'язково ідола робити, як це зробили колись в Ізраїлі, ставили йому поклонялися. Але можна такі речі робити, за що Господь буде з нас зискувати. Єфесянам 5:5. Ібо знайте, що ніякий блудник. Ібо знайте, що ніякий блудник, ілі нечистий, ілі любостяжатель, котрий є ідолослужитель, не має наслідя Царства Небесного. Хочете, любостяжатель, котрий є ідолослужитель. Той, хто любить постійно стяжати, якому все мало-мало, який працює 8-1, ні, дай ще десь мені 8-1 захватити, дай ще одну роботу. І постійно когось робота-робота. Собрання нема коли, сім'ї я не бачу, дітей нема коли виховувати, нема коли з ними займатися. Чому? Мені треба грошей побільше, мені треба дім вже виплатити, мені треба кращу машину купити. Любо стяжатель, то же саме, що і ідолослужитель. Замічайте. І тому ідолопоклонство, хтось сказав так, це система цінностей, яку ми створюємо, і в якій ми признаємо чого-либо більш достойним нашій преданості, ніж преданість Богу. Ви чуєте? Ще раз повторю. Ідолопоклонство, це система цінностей, яку ми створюємо, і в якій ми признаємо чого-либо більш достойним нашій преданості, ніж преданість Богу. Це є ідол, ідолопоклонство. Власть, престиж, наука, гроші, бізнес, релігія, популярність, комп'ютер, телевізор, спорт, музика і так далі. Тобто не християнська мирська музика, чому влікаються часто молоді люди. Все це є ідолопоклонство. Деякі люди, Луїс Коуз сказав такі слова, деякі люди поклоняються ідолу в храмах свого бізнесу, інші в храмах віддиху або спорту, в той час як інші звуком класичного апарату. Видаєте, може бути ідолопоклонство. Постоянні віддихи, постійно десь виїжджати, віддихати, може перейти теж від ідолопоклонства.
Я розумію, ми маємо право на слово, ми маємо право на відпочинок. Кожна людина має право виїхати на природу, відпочити. Нормально це. Но коли це вже через міру, но коли це дійсно через міру, коли в неділю, посвящаю я неділю, в собранні я не буваю, а тільки віддихаю, ви знаєте, це вже є гріх. Це може перейти від ідолопоклонства. І там бережімося. Неділя – день для Господа. І тому давайте будемо старатися. Поїхали на будні, віддихнули трошки, але тоді оп'ять собрання, але оп'ять розуміти, де б ми не були, ми християни, молодіж на природі, але ми християни. Має бути прилічне діяння. Так, при всьому тому, що десь ви і копаєтеся на озері, прилічне діяння, як прилічно святим, щоб не соблазнялися окружаючі люди. Хай Господь поможе нам в цьому. Слідуюче благодіяння. Ви знаєте, це тяжкий, страшний гріх, за який Господь особливо карав в свій час народ Божий, ті, які вступали від опоклонства. Разве не знаєте, що тіла наші сучлени Христові? І так, отнімуть ли члени у Христа, що видать її облудниці? Хай нікак. Церква дорога, останнім часом часто люди падають в благодіяння. Бережи нас Бог. І апостол Павло каже, що всякий гріх являється вне тіла, но блудник грішить проти собственного свого тіла. Ми не маємо права і не повинні. Якщо так сталося з кимось, перше всього це іскреннє покаяння. Ще раз кажу, іскреннє покаяння. Нікакого блудника, каже Слово, царство Божого не наслідує. Слідуючи, іскушення Христа. Коли толпа предлагала Христу зійти з Христа, вони іскушали Христа. Коли люди просять щось проти Божої волі, і проти Боже, благослови мені ту чи іншу справу. Але це проти Слова Божого, проти Господа, проти Божої волі. Це іскушення Христа. Бували такі моменти, що колись на Україні переїжджають границю і везуть з собою те, що не дозволяється, запретне, і моляться, Боже, благослови, поможи ж мені успішно проїхати, а там в Польщі продати, чи десь за границею. Це іскушення Христа. Є запретні речі, які ти не маєш права ввести християнин, і не маєш права порушувати порядки або закони государства. Не іскушай тоді Христа. Іскушення Христа – це просьба, щоб Бог зробив те, що проти Його волі, або несовмістимо з Його характером. Обман, мошенничество в бізнесі. Просьба, щоб Бог благословляв і дав процвітання в цьому бізнесі. Все це іскушення Христа. Віруючі, які хочуть преимущество спасіння і удовольствие гріха, це іскушення Христа. Які хочуть і спасіння мати, ну і удовольствие в гріхі мати, тим самим іскушають Христа. І передостання ропот. Ви знаєте, ропот, ізраїльтяни часто роптали, сьогодні ми вже чули. Коля вже нагадував, вийшли з Єгипта, прекрасно, вроді Бог благословляє, дав прекрасну їжу, бібляка ангельський хліб їв чоловік, прекрасна манна, куска кліпьошка з мьодом. Ні, мало було, нам надоїла така негодна піща, кажуть ізраїльтяни, нам хочеться чеснока, лука, дай нам кате, ми були кава котловка з м'ясом, ми сьогодні м'яса немає, Бог дає їм м'ясо, на, там перепіли, самі делікатес, п'ять ропот, п'ять недовольства, води немає, Господь дає, скали їм воду, дати вам воду, все одно ропот. І як Господь старався задовольнити Ізраїля, постійно роптали, восставали на Мойсея, восставали на Бога, і все роптали. Біблія каже, Господь істребляв їх за ропот. Одного разу Бог послав за те, що вони малодушествували, роптали, ядовиті змії. Зрозуміли, що згрішили. Обращайте до Мойсея. Мойсей, помолись Богу. Господь одолить ядовитих змій. Ми вже перестанемо роптати. Мойсей помолився Богу. Господь сказав, виставка м'єдного змія на жестя. Хто подивиться на нього з вірою, останеться живий. Господь виручав їх, помагав, прощав їм. Але як часто люди роптали. Сьогодні ми можемо роптати. Дощу немає довго, жара така, неможливо. Або в той час, коли роптали, а постійно дощ. А коли вже буде погода? Дорогі мої, давайте будемо приймати все, як від Господа. Дощ, дякувати Богу, урожай буде, прекрасний плод буде на землі. Добре, у нас гарні хати є, ми на машинах їздимо, пішком не ходимо, болота нема на вулиці, не те, що було на Україні. Є за що дякувати Бога. Ви знаєте, хто хоче прославити Бога, знайде причини. Хто хоче роптати, каже, теж знайде причину, щоб роптати. Хай Господь поможе нам не роптати. Хтось робче на свого боса, хтось робче на пастора церкви не такий. Та йому сьогодні цьому вже Денис розказав вірші. То й не так сказав, то затягнув, то жарко, то холодно, то кондишн дуже-дуже. Та я розумію, що кондишн дує буває і простужується. Але дай нам, Господь, терпіння, мудрості, правильно рішати всі проблеми церковні. І треба рішати. Я казав, Ваня, коли буде новий зал, зробіть все, як найкраще, щоб люди не жалувалися від кондишена. Тому що, що, от кондишен, то дійсно
віднімає моє здоров'я. Але давайте не будемо роптати, бо це не наша вина. Не все в нашій власті, не все ми можемо. Прийде час, я вірю, що удосконалиться ця справа. Коли буде високий потолок, коли буде великий зал, і буде краще з кондишном. Але саме головне, хай Бог береже нас від ропоту. І останнє невір'я. Невір'я. І так, видим, що вони не могли вийти за невір'я. Ви знаєте, Бог істребляв людей за невір'я, за те, що не вірили. Господь завжди облічав. Облічав він учеників своїх за їх жестокосердя і невір'я. Воскрес Христос, прості жінки сказали, Ісуса нема в живих, він воскрес. Не повірили йому, не повірили. Як часто Господь облічав. Господь дав Ізраїлю обітницю, що веде Ізраїль обітовану землю. А вони не повірили. Прийшли соглядати її. І 10 з них, ні, ми не війдемо. Там дуже розтіка люди. Там города укріплені, там такі стіни, не війдемо. Господь же ж вам обіцяв. Але двоє з них знайшлися. Ісус знав і не ханів, коли нам, ні, війдемо. Нам Бог обіцяв, Господь з нами. Так, вони і рослі, так, в них міста, в них мури сильні, і стіни сильні укріплені, а з нами Господь. Ми війдемо, ми переможемо. Чому? Бо Бог нам обіцяв. Віра. Як важливо нам сьогодні вірити? Віра. Осуществлення ожидаємого і увірність невідомої. Господь завжди треба. І хочеш отримати зцілення, скільки можеш вірити, віруй. Все можливо віруючому. Хай Господь допоможе нам мати завжди віру, живую віру, уповати на Господа, служити Господу і вірити, що прийде час, коли наш Господь веде нас в небесні оселі. Хай Бог береже нас. Коли люди втрачають віру, це саме біда, це саме велика біда. Коли віра втрачається, перестають люди вірити в Господа, тоді вже нема що говорити за останні предыдущі гріхи. Люди тоді вже роблять гріх, все одно Бога немає, Царства Божого немає, аду немає. Ви знаєте, люди розовірилися. І від такої людини можна що хоче ожидати. А там, де є віра, живає серце, яка їх побуждає, є Господь, є праведний суд Божий, є Царство Небесне, є ад, і тому я буду служити Господу. Я буду старатися, дійсно, підтягуватися, щоб догождати Господу, служити Йому і бути Йому вірним до кінця. Господь сказав в Писанні до Смірської церкви, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець житті. Хай Господь допоможе нам бути вірними нашому Господу до кінця життя нашого. Прийде час, коли наш Господь введе нас в прекрасне місце, в цей новий Єрусалим, який нас, для нас приготував наш Господь. Но при основі, якщо буде йти за Господом, Бог поможе нам. Чоловікам невозможно, но не Богу. Богу вже все возможно. Ми будемо мати нашу заключну молитву. Будемо молитися за нужди Божого народу. Але перед тим, я хотів би зробити об'яви. І хто з братів має об'яви, будь ласка, будете зробити. Перше всього, я хочу сказати, що Христина Залуцька, за якою ми так багато молилися, вона відійшла в вічність. Виражаю глибоке співчуття всій родині, стрілялі її з Кентаків. Хай Господь благословить вас, потішить. Хоча вже, звісно, вона прожила довгі роки життя. Почти 30 років, як вона осталася вдовою, помер їхній тато, чоловік Христини, брат Ігор. І вона прожила, любила співати во славу Господа, дуже любила. Ще тут в Америці вона часто в п'ятницю починали псалми. Ну, але прийшов той час, коли треба було покидати землю. І останній час, вже в середу останню, коли ми ще їздили, ми молилися, щоб Господь вже повністю її приготував, очистив і вже забрав небесні оселі, щоб положив кінець цим страданням. Четвер днем вона відійшла в вічність. Значить, хай Бог благословить вас, дорога родина, потішить вас і пішне устройство во всьому. Мають приїхати з Росії, з України. Уже, наверное, пролетіла сестра, да, Лілія? Значить, в середу буде, так, в середу без зміни, да? В середу похоронне зібрання буде тут. Значить, наша молодь готується до водного хрещення. Обично вони останню середу вели зібрання. Давайте ми перенесемо це зібрання, яке ви мали провести. Проведете вже як члени церкви в слідуючу середу, добре? Зразу після водного хрещення, слідуюча середа, сейте і програму, яку ви приготовили. Ті, що готувалися до водного хрещення. Будь ласка, ви вже як члени церкви, з повною ревністю, всі дружні прийдете і проведете зібрання, поучаствуйте. Все, що у вас є. Добре, а в середу буде похоронне зібрання. В четвер буде похорон. Так що я думаю, що ми ще в середу на похоронному зібранні об'явимо точно. Значить, в четвер на скільки, на 11? Як обично. На 10 годину, да. На 10 годин четвер буде. Кінті на кладбищі, як обично.
Значить, брат Вітя, будь ласка. Слава Богу, мене брат Євгеній попросив зробити таку об'яву. Діти недільної школи будуть мати виїзд на природу. І це звернення до батьків. 18 жулая, це цього місяця, це буде в суботу, потрібно бути в церкві на 8 годин ранку. І повернуться діти, як дай Бог все буде нормально, в 9 годин вечора в суботу будуть в церкві. Аплікації, які потрібно заповнити, це буде в братській кімнаті, там будуть вам пред'явлені аплікації, щоб ви заповнили. На кожну дитину $20, а на другу, третю, останню по $15. Бажано повернути ці аплікації на слідущий, останній день, це слідуща неділя, повернути ці аплікації. І ще одне. Хто з батьків хоче, щоб їхня дитина ще покатала її на лодочці, там потрібно ще $10, ви можете дати ще екстра, то там буде такий сервіс, що можуть покатати ваших діток на лодочці. І більшу інформацію ви можете спитати там, де вам будуть давати аплікації. Боже благословення. Дякую. Значить, в слідуючу неділю будемо мати водне хрещення. На 8 годин на озері, там, де обично ми сюди маємо, Steel Lake, Federal Way, Steel Lake, озеро, буде водне хрещення. Якщо дійсно буде сонце, таке буде вам дуже жарко, то ви можете взяти з собою зонтики, трошки прикрити себе. Хоча я не думаю, що з самого ранку, з 8 годин, буде так дуже жарко. Чому я так кажу? Тут є одна записочка, Вася Бавчанин написав. Одна молода сестра, яка була на водному хрещенні в Каліфорнії, вона як поняла, що отримала сонячний удар, ой, на сьогоднішній день сильно болить голова, ніяка медицина не допомагає, вже моляться, переживає мама за неї, щоб її просить, щоб Господь зцілив її, тому що сильні стали після того головної болі. Так що це теж буває, треба звертати на це увагу. Значить, водне хрещення в неділю і хліболомання. П'ятницю постні молитви, будемо готуватись до вечері Господні, до водного хрещення, щоб Бог благословив водне хрещення, служення хліболомання. Ми будемо мати на 8 годин зранку там зібрання. І, як обично, ми на час дня будемо мати тут в церкві. Вечірнє зібрання тоді вже не буде. На час дня хліболомання. Так що хай Господь благословить нас в цьому. Ну і в понеділок буде молодіжне зібрання, більш молотовне. Молотовне, як обично, перед хліболоманням буде молодь більш молитися. Так що, будь ласка, молодь дорога, не залишайте свого зібрання. Приходьте на молодіжне зібрання. Приходьте. Указуйте ревність таку до кінця. До кінця. Так як у вас раніше була ревність, старайтеся теж. І старша молодіж, я завжди кажу, покажіть молодшій молодіжі, як треба служити Господу в благовінні і страхі. Не оставляйте молодіж на зібрання до останнього. Ми завжди так розуміли, поки ще не замужем, не женаті. Ми знали, що це молодіжне зібрання для нас. І ми завжди старалися ходити на зібрання, підтримувати остальну молодіж, щоб менша молодіж вже приспосаблювалася до старшої і разом служили Богу. Тому що сьогодні в нас є переживання у батьків, служителів. І перед зібранням служителя про те говорили, що ця менша молодіж, з неї набагато буде важче працювати. І бар'єр з мовою, англійська мова, не все вони до кінця розуміють. І їхня вже американська ця культура. Молодіж, дорога, де б не були, чи то на природі. Я розумію, коли організовано виїжджають з підросткової чи недільної школи, там є порядок і дисципліна. І так і тримайте її. Але коли ви окремо десь виїжджаєте, запам'ятайте, ми маємо бути скрізь християни. Наша внешність має сказати про те, що це християни виїхали відпочивати. Так що майте це на увазі. Будьте скрізь, на кожному місці християнами. Хай Господь допоможе вам в цьому. Ну і ще була одна записочка, да. В п'ятницю перед хрещенням, значить, буде розпродажа в третьому залі. Наші сестри хочуть ще трошки фінансів зібрати, щоб перекрити повністю посуду, яка є. І вона буде церковною посудою. Буде вона церковна посуду, коли будуть весілля і треба посуда різко, значить, можна буде тоді брати тут в церкві. Так що ці фінанси підуть просто на інвентар церковний. Це не для кого, ніякий не бізнес, нікому воно не буде йти в карман. Це для церкви. Читаю нужди, які поступили. Церква Божа, прошу, помоліться за мого сина Вітю, щоб він навернувся до Бога і служив йому. Остав гріховну жизнь, тато просить. Щиросердечно прошу вас помолитися за мою дочку Аллу.
В неї болять дуже ноги. Нехай вічний Бог її оздоровить, батьки просять. Просимо молитися за нашого сина, щоб Бог призвав на путь спасіння, відкрився йому в своїй красоті, дав желання йти в собрання, освободив зависимості. Благодарим за молитву, мама просить. Помоліться за сина, щоб Бог запалив його серце жаждою до Бога, батьки просять. Помоліться за благополучний переліт на Україну та повернення назад. Дякую, сім'я Денейчуків. Щиро прошу помолитися за покаяння синів і невісток, мама просить. Прошу помолитися за покаяння чоловіка і синів. Дякую за молитву. Помоліться за спасіння наших синів, батьки просять. Подякуйте разом з нами Господу за благополучне народження нашого синочка Денис і Наталя Лаць. Поздравляємо Дениса і Наталю. Хай виростає синочок ваш, славу Божу, на радість для вас. Хай Господь дасть здоров'я Наталі. Помоліться за Анатолія Бобець, просить мама, і дякую за молитву. Ми щиро дякуємо Господа та вас за молитви, щоб Бог благословив та зберіг нас в дорозі. Минулої неділі ми просили Господа за охорону. Щиро дякуємо ваші друзі. Завершіть молитву за молоду сестру Юлю, яка проживає в Сакраменто. В неї дуже болить голова. Мама в великих переживаннях. Не допомагає ніяка медицина. Одна надія тільки на Господа, це ту, за яку я говорив. Помоліться за мого тата, хай його Бог укріпить духовно та тілесно. Дякую за молитву, дочка просить. Можна ще хтось має якусь об'яву чи нужду, будь ласка, скажіть. Значить, омовлення ніг на 12 годин, на годину раніше, як обично. На годину раніше, будь ласка, приїжджайте. Петро Федорчук знаходиться в госпіталі. Просить брат Петро, щоб помолились за нього, за його оздоровлення. Значить, сестра Лілія, дякую всій церкві, що молилися щиро за маму їхню, Христину Залуцьку. Вона вже в Господа, ми ще в дорозі. Ну і передає вітання з Кентаків. За вітання ми щиро дякуємо, сестра Лілія. Будеш потім повертатися назад, передавай від нашої церкви, то взаємно. Хто має ще слово, будь ласка, скажіть. Давайте приклонимо коліна, вознесемо щиру молитву до нашого Господа, молимося. О, Ісус наш, послави Ти, Господи. Дорогий Господь, ми Тебе щиро дякуємо за це зібрання, яке дарував для нас. Так багато Ти сьогодні сказав для нас, Ісус, Ти говорив через псалми, Ти говорив через вірш, Господь, через проповіді. Ми Тебе дякуємо, що Ти говорив через пророчеське слово, Ісус, дорогий. Алілуя, Твір, Господь, Ти сьогодні нас увіщуваєш, наставляєш. Ти нас підбадьорюєш, Господь, бордаш, призиваєш до ревностного служення. Надарі, Господь, щоб ми не ослаблялися, Господь, щоб Господь теж Бог не унивали, не опускали своїх рук. Господь, щоб ми були ревності далі так до кінця. Наша молитва Тебе благословити нас. Особливо, коли така стала погода, Господь, сонячна жара. Дай, щоб люди не розслаблялися, Господь, бордаш. Але щоб ревності тобі служили, Господь, дорогі.
Я тебе прошу, благослови нашу молодь, Господь, пішли їм страх божественний. Саме головне, Ісус, бережити їх в транспорті, бережи в дорогах, від всяких аварій, нещасних випадків. А саме головне, від всякого гріха, від всякого зла, Господи, бережити їх. Ми живемо в останній час, коли гріхи беззаконня умножаються в цьому світі, Господь. А по причині множення беззаконня во многих хладіває любов. Наші Ісусе, я тебе прошу, Господь, дай, щоб ця любов, Господь, до тебе ще більше возростала, Господь, а любов теж. Я прошу, благословити нас, Господь, благослови. Дай, щоб, Господь, наша молодь любила тебе, служила тобі, щоб Дух Святий наповняв їхнє серце. Я знаю, що ми говоримо, увіщуваємо, наставляємо, а найбільше зможеш зробити ти, Господь, Святим Духом, коли торкнеться їхнє серце і зробиш переміну, Господь. Я ще раз тебе благослови, коли буває десь на природі, Господь, дай, щоб вони розуміли, що вони християни, що вони були прилічно одіти, Господь, Рибок теж. Ісус, вони прилічно вели по-християнськи себе, Ісус, боялись гріха, втікали від всякого гріха. Наші Ісус, дорогі, нас благослови всіх батьків, Боже наш, нас прости, бо ми, батьки, теж ослабіваємо, і нас часто руки опускаються, Господи, не стає тієї ревності. Я тебе прошу, прости нас, а ти наших дітей, Боже наш, і збережи. Наша ціль і бажання, щоб ми і наші діти війшли в небо святе, коли ти прийдеш за своєю церквою, щоб ми могли сказати, Господь, аж ми і наші діти, які ти дав для нас. Ісус, дорогі, ми живемо в цій країні, Господь. Боже наш, скільки добра зробила ця країна, але сьогодні вона відступає від тебе. А сьогодні гріхи беззаконні так умножаються. А сьогодні гнусні закони узаконюються в цій країні. Наша молитва до тебе, Ісус, пробуди цей край. Пробуди християн, Боже наш, і підніми їх на вищий духовний рівень. Раді християн, праведників, ти ще будеш милість являти. Ти не будеш суди свої звершати. Боже наш, поможи нам, християнам, бути на своєму місці. Ісус, дорогі, я тебе прошу, зупиняй ці гнусні закони. Ісус, дорогі, дай, Господь, страх і божественний. І не судись ти строго. Наш край Україну благослови. Дай мир для України, Господи, Боже наш. Я прошу тебе, Ісусе, пробуди той край також. Ісусе, дорогі, Ізраїль благослови, Ісусе, дорогі. Це, Господь, місце, яке ти вибирав з самого початку, Господь, і це народ, з яким ти заключав завіт, Господь, через Авраама. Боже наш, дай, щоб вони тебе пізнали як особистого Спасителя. І тобі служили. Всіх християн по всьому світі благослови. Хто переживає ганіння, трудності, Боже наш, дай духовні сили твердо стояти за правду Твою. Боже наш, хворих ісцеляй, Господь. Як багато є хворих, Ісус, Ти є сильний Бог, оздоровляти любу хворобу. Ти бачиш молоду сестру там, в Сакраменто. Ісус, який сильна була її голова, ісцели її, Господь. Яви Твою силу, зупини ці головні болі, Ісус. І останні всі хворих ісцеляй, Господь, дай Бог, являй милістю, являй силу і славу Твою. Ти бачиш Петра, Господь Федорчука, який так любив трудитися на місії, їздити часто в Україну, Господь, а сьогодні знаходиться в госпіталі. Дай йому ще здоров'я, Господь, щоб він міг піднятися і тебе прославити. Наш Господь, дорогий, сім'я, Господь, Залуцький переживає скорб, яка мама відійшла в вічність. Дай радість їй в тому, що вона любила тебе, служила тобі, і вона є спасена, ми віримо, Господь. Утішайте їх і бодряй, і пішли устройство усьому, Господь, та Рибок теж. Я прошу тебе, Ісус, дорогий, спасай тих, хто не спасений. Як багато нужд, Господь, за синів, за дочок, Ісус, за невісток, за чоловіків. Боже наш, дай їм покаяння, зупини їх на цих гріховних дорогах. І дай, щоб вони пізнали тебе як особистого Спасителя і зрозуміли. Саме головне питання, що зробити нам, щоб увійти в Царство Небесне, щоб наслідувати спасіння, Господь, та Рибок теж. Дай їм зрозуміти, прожити життя і неспасеному, це є крах, це є саме більше, Господь, біда. Боже наш, я просто поможи нам і всім сім'ям нашим бути спасеними. А тих, хто не спасений, хто оставив тебе, поверни на правди і дай їм покаяння, Господь. Кого родилися дітки, Господь, сім'ї, Господь, та Рибок, молоді родилися, Господь, дитина, благословити цю сім'ю, Господь, та Рибок, Дениса і Наташу, укріпи здоров'я Наташі, Господь, та Рибок, я прошу тебе благословити їх. Хто буде прилітати, десь переїжджати, храни в дорозі, оберігай. Хто тебе дякує, Господь, за охрану, прийми подяку, Ісус. За зібрання це, за благословення, за все тобі слава і хвала, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, і ця ім'я Твоє. Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь.